Чернігівщина, Київщина, Житомирщина і Львівщина. Більше десятка убитих лосів. Рештки тварин розкидані у лісі, серед них вагітні самиці. Активісти та єгері б'ють на сполох. Усі ці випадки зафіксували від початку року. Восени Міністерство екології внесло лосів до Червоної книги. Мисливці оскаржили це рішення. Наказ Міністерства екології окружний адмінсуд Києва визнав протиправним. Таким чином служителі Феміди викреслили лося із Червоної книги. Утім, з таким рішенням в уряді не погодилися. Це спричинило нову хвилю вбивства лосів. Зараз, на жаль, найбільш небезпечний момент для лосів. Самці скидають роги, і зараз самці і самки виглядають однаково для мисливців. І тому вони вбивають часто самиці, які якраз зараз мають потомство, розумієте, і можуть відновити свою популяцію. Міністерство екології подало апеляцію, поки триває судова тяганина, полювання на лося заборонено, наголошують урядовці. Національна комісія прийняла до уваги офіційну статистику мисливців. І це чисельність там 6-6,5 тисяч. Оприлюднюють громадські активісти, що їх там 2 тисячі. Вони звертають увагу на те, що досить часто є таке правопорушення, коли йде полювання на лося, на одну відстрілочну картку вбивається не одна особина. На лосів можна полювати, бо їх популяція достатньо численна, переконують мисливці. Наголошують, тварин вбивають лише за спеціальними дозволами і просять не плутати їх із браконьєрами. Для охотників важен сам трофей. Тобто той лось, який вже не може воспроизводить потомство, так, но у нього найбільша корона рогів. Тому Мінприроди, якщо б воно підходило взвішено, могло б, так сказати, ограничити охоту на лося тільки самцями. У сусідніх країнах лосів значно більше, ніж в Україні. У Білорусі нарахували 36 тисяч сохатих, у Латвії – 15 тисяч, по 12 тисяч у Литві та Естонії, у Польщі – близько 20 тисяч лосів, і там вони також під охороною. Там самі охотники обратились міністру екології з цілею, щоб запретити охоту, щоб підняти лося. Значить, на той момент, коли происходил запрет, значит, в Украине было около 8 тысяч голов, а в Польше около 2 тысяч. Сейчас там 20 тысяч, у нас 6 тысяч. Вот вам результат запрета охоты на лося. За вбивство лося загрожує до 3 років в'язниці або штраф. Його восени підвищили до 130 тисяч гривень. Сергій Барбу, Руслан Альмухамедов, Василь Дмитрієв, 5 канал.